Народний депутат України Володимир Мельниченко сьогодні, 21 липня, відвідав Центральну районну лікарню. Адже за його сприяння тут проводиться ремонт операційного блоку, та ще раніше були встановлені нові металопластикові вікна із москітними сітками та придбано бойлер для лабораторії. Прийшовши з лікарнею, Володимир Володимирович оглянув декілька відділень та, поспілкувавшись із головним лікарем Віталієм Шевчуком, обговорили майбутні кроки ремонту лікарні та придбання усього необхідного. Спочатку була така думка, що зробити якби косметичний ремонт, але потім прийшли, що все-таки зробити капітальний ремонт, зробити, щоб воно відповідало всім стандартам. Сьогодні тут робиться капітальний ремонт, і через деякий час ця операційна буде відповідати всім стандартам європейським. Плюс тут буде все обладнання, яке необхідно для операцій, які будуть робити жителям нашого району, можливо, і нашого міста. Насправді це типове приміщення для проведення операцій. Воно побудоване по типовому проєкту. Не кожна лікарня може похизуватися таким відділенням, але за роки, скільки вже працює лікарня, стан його, звісно, був не кращий. Тому ми звернулися з проханням допомогти нам в виділенні коштів на ремонт цього приміщення. Районною радою дякую за підтримку депутата, були ці кошти виділені і ремонт проводиться. Зараз болюче питання в цьому ремонті – це саме освітлення операційного блоку, тому що ремонт зроблять, а операційні лампи, які є, вони хотілося, щоб давали якісне сучасне світло. І ми з господарською допомогою Володимира Володимировича, він нам не відмовив, обіцяв, що до завершення ремонту операційна буде з новими лампами. На сьогоднішній день, де проводяться операції, ще одна? Насправді це тут декілька операційних, ми в одній з них. Ми робимо поступово, бо нема куди перенести. Ми робимо поступово, одні робимо ремонт, інші проводяться операції. Так, поступово будемо йти до завершення.